Доброго ранку. Якою є ситуація на Донеччині? От, зокрема, є повідомлення від, скажімо так, щодо подій в районі Павлівки. Значить, там теж ні. Командири ДНР звітують про те, що Збройні Сили України активно накривають їх бійців. Авіація наша українська працює. В той же час Міноборони Російської Федерації зазначають, що все за планом. Населені пункти поступово вони займають. Якою є об'єктивна ситуація? Ну, те, що розповідає Міністерство оборони, так званої Російської Федерації, це інформаційний шлак, який якби особливо і нема смислу обговорювати. Очевидно, що зараз на Донеччині по всій лінії фронту йдуть дуже важкі бої. Це фактично єдиний напрямок, де ворог все ще намагається наступати. На всіх інших напрямках українська армія перехопила ініціативу і зараз знаходиться в наступі. На Донецькому напрямку ворог все ще намагається вести наступальні дії. По суті, те, що відбувається намагання штурмувати українські позиції в лоб, і ворог несе величезні втрати. З іншого боку, звичайно, що в нього все ще є достатньо артилерійських засобів, в нього все ще працює авіація, вони намагаються брати кількістю, так як вони, в принципі, звикли воювати завжди. Тому, звичайно, ситуація є дуже напружена, зокрема, в зоні відповідальності батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії. Ситуація напружена, йдуть важкі бої, але всі спроби ворога вести штурмові дії не мають успіху. Ворог несе великі втрати, фактично вся лінія фронту, вся сіра зона так звана, вона просто завалена трупами москалів. І ми розуміємо, що, звичайно ж, вони будуть намагатися посилювати тиск. Вони будуть намагатися посилювати тиск, тому що їм потрібно, ну, хоч щось на фоні всіх цих поразок, які зараз несе окупаційна армія в Україні, їм треба показати хоч якийсь, хоч локальний успіх, хоч на прикладі якогось одного села чи там невеликого міста, але їм треба показувати, що для свого ж там населення і так далі, для своєї пропаганди, що вони ще можуть вести наступальні дії. Тому дійсно зараз на Донеччині, особливо от Бахмутський напрямок, де ми знаходимося зараз, це, ну, такі, ну, напевно, найгарячіше, я би так сказав. Тобто тут дійсно зараз ідуть дуже важкі бої. Але ще раз кажу, українська армія стоїть міцно, українські захисники дуже мотивовані. І ми тримаємо наші оборонні лінії, не даємо ворогу ніде просунутися. Тим самим виграємо час зараз для того, щоб українська армія могла діяти на інших напрямках, наступати, для того, щоб, можливо, здійснювати якісь маневри. Ну, це вже, як то кажуть, Генеральний штаб буде вирішувати, як і коли це робити. Тобто ми зараз тут знаходимося в такому гарячому місці, але ми розуміємо, чому і для чого ми тут знаходимося. А чи бачите ви перекидання частин російських з Херсона, які прогнозував, зокрема, Інститут вивчення війни американський? Ну, ми, звичайно ж, розуміємо, що це дуже ймовірний сценарій. Тобто для цього, в принципі, не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що цілком імовірно, що частина, принаймні, сил, які у ворога знаходилися на правобережній Херсонщині, вони будуть перекидати їх, зокрема, на Донбас, на Донецький напрямок. Але, знову ж таки, ну, я думаю, що не всі це розуміють, відповідні дії вживаються, і якщо так станеться, то ми будемо готові до цього, і у нас будуть всі необхідні сили і засоби для того, щоб блокувати будь-які ворожі спроби чинити якісь наступальні дії. Я просто хочу сказати, що вони вже ж весь час, починаючи з самого початку повномасштабної війни, розказують ці сказочки, ну, от їм дають по морді, і вони кажуть, ну, але от тепер от ми покажемо і так далі. Це починаючи з їхньої втечі з-під Києва. Тобто весь час звучить подібна риторика, що от ми тепер, значить, будемо по-справжньому, це все було не по-справжньому, а от тепер ми влаштуємо і так далі. Ну, з тих пір у них тільки поразки і відступи. Тобто я би зараз теж не став би якось перебільшувати цю інформацію там щодо того, що вони зараз будуть перекидати всі сили на Донбас і робити тут там спробу великого наступу. Але з іншого боку, звичайно ж, не можна недооцінювати. Треба бути готовими. І ще раз кажу, ситуація на лінії фронту зараз дуже гаряча. Я просто хочу сказати, що українці мають знати, які зараз герої на тому ж Бахмутському напрямку українські воїни, які в надзвичайно складних умовах показують просто абсолютний героїзм, витримують шалений тиск, наносять ворогу величезні втрати, тримаються. І це, я вважаю, один з таких найважливіших епізодів взагалі всієї війни. Тому що тут зараз дійсно сковуються величезні сили ворога, і це дає можливість діяти нашим на інших напрямках.
Андрій, яке ваше особисте відчуття щодо зимового періоду? Адже росіяни активно випрошують останні місяці перемовин, щоб якось, знаєте, відновити свій потенціал саме взимку і навесні з новими силами рушити. Але тепер вже з'явилися нові прогнози. От згаданий Олею Інститут війни прогнозує, що саме зимові місяці будуть такими найгарячішими, тобто ситуація буде незмінною, як для Донецького напрямку, Луганського, можливо. Ваші відчуття? Ми знаємо, що українські збройні сили підготовлені, знають, як воювати і взимку з 14-го року, росіяни ні. Як у них із забезпеченням, як у них з технічним забезпеченням, особовим складом? Які ваші відчуття щодо перспектив цього періоду? Ну, звичайно, що зимовий період, він суттєво ускладнить процес ведення бойових дій, але давайте не забувати, ви правильно кажете, українська армія має досвід війн в усі сезони, починаючи з 14-го року, це по-перше. По-друге, зима, вона ж для всіх зима. Тобто і нам буде складніше, і ворогу буде складніше. Тобто всі в цьому плані будуть в рівних умовах. І якщо ми подивимося всю історію війн, які були там і в давності, і в тому числі там в останні 100 років, то зима особливо не впливала на інтенсивність бойових дій. Тобто я думаю, що є необхідність думати, чекати, що, мовляв, от наступить зима, наступить якась оперативна пауза. Я майже впевнений в тому, що не наступить. Бої будуть продовжуватися плюс-мінус такою ж інтенсивністю, як зараз. Але, звичайно, зима буде впливати. Зима буде впливати на забезпечення, треба відповідне зимове спорядження і все решта. Ну, наскільки я можу говорити про наш підрозділ, ми забезпечені. І можу сказати, що вступлення до зими – це не є для нас якась несподіванка чи якась перепона, яка буде заважати нам знищувати ворога і рухатися вперед, звільняти нашу землю.